Не завжди добре та якісно. Франківські комунальники розповіли, як прибирають місто. Звітували перед урядниками усі керівники комунальних підприємств. Аби все робити якісно, нарікають, бракує робочих рук. Також франківців кличуть на роботу в новостворене комунальне підприємство «Благоустрій». Оксана Гомоняк продовжить тему. Всю техніку муніципальної дорожньої компанії уже переобладнали на літній період. Керівник підприємства Віталій Бурко нарікає. Кожної весни у них виникає одна і та ж проблема. Через зупинки роботи техніки на бордюрах утворюється болото. Практично з півроку, з 1 листопада припиняє роботу вся прибиральна техніка літня. І тому за цей період часу під бордюрами на так званій прилодковій зоні накопичується таке спресоване болото, газони, відповідно, як сніг сходить, всі в смітті побутовому. Ну і десь бажано це все оперативно прибрати, не завжди воно так оперативно виходить. Найбільше дошкуляють проблеми із прибиранням контейнерних майданчиків комунальному підприємству «Дирекція замовника». Його очільник Василь Білик зізнається, вітер розносить сміття, а біля самих майданчиків – багнюка. Проблемні питання на сьогоднішній день – це контейнерні майданчики. Тому що якщо є часто, що вони переповнені, і вітер є, і весь час роздуває. От взяти 43-41. Там з одної сторони йде будівництво, з другої сторони заїжджають машини, які забирають то сміття, вивозиться болото, люди ходять по тому болоті, тому треба якось вирішувати питання там благоустрою. Щодня наводять лад на своїй території працівники міського парку. Поблизу міського озера біля садового товариства «За мир» утворилося стихійне сміттєзвалище, розповіла очільниця парку Руслана Василюк. Люди кидають туди все сміття, відтак комунальники намагаються цю проблему ліквідувати. Це культурно відпочивають, та, Руслан Романович. І питання маємо величезне з товариством «За мир», тому що в нас були два контейнери біля, в районі скейт-парку, біля парк-готелю на озері. Ми їх забрали, тому що нашим працівникам вони збирають в сміттєві кульки і тачкою вивозять до того місця, де ми складуємо на озері, тому що ми побачили, що щодня ці контейнери заповнюються, приїжджають машинами, скидають прямо мішками. Смітять франківці в парку на Молодіжній, каже Руслана Василюк. Там є ділянка між парком і церквою. Вона належить релігійній громаді, яка не прибирає територію.